росіяни живуть довше, ніж могли б, порахували у Кремлі і думають тепер, що з цим зробити. Обіцяють, що будуть жити до 78, але насправді роблять інакше. Ну і давайте розбиратися, чому. 73,1-2 місяці – це середня статистична тривалість життя. Але є нюанси, бо чоловіки там у них живуть максимум до 65,5 років. Це якщо пощастить. А зараз щастить нечасто. До прикладу, Мінздрав Російської Федерації відзвітував, що минулого року чомусь, невідомо чому, чоловіки у віці 35-40 років помирали удвічі частіше за жінок. Війна? Та ні. То, може, співпало. А, там ще алкашка була і аварія. То яка різниця від чого? Мені правда цікаво, що вони пишуть там в причинах смерті, хоча ні, не дуже цікаво. Середньостатистичний сьогодні житель Росії має вік 41 рік і 1 місяць. Цілком призовний. В Генеральному штабі України наводять таку статистику. Понад 112 тисяч російських загарбників загинули в Україні. Російський Держстат наводить статистику про села. В середньостатистичному їхньому російському селі живе 242 мешканців. От і розділіть 112 тисяч на 242. Два. Отримаєте кількість сіл, яку вони у себе ліквідували. В живих, ну, тоді ще, душах.